Я не знаю, чи я красунчик, чи ні, але я поїхав чогось в контактах. А прикол в тому, що я поїхав в контактах і без шипованої гуми. Оце зараз будуть дива еквілібрістики. Товстенька шипована гума, оце зараз моя мрія. Так, це велодоріжка, да, це велодоріжка, клас. Можна їхати. Easy life, блін. Да, чувак, це буде нелегко. Це Арсен. Ви його вже бачили, а це його кона. А чого ж не почистили велодоріжки, а? Ні, чувак, я по дорозі поїду краще. Да, по дорозі краще, але далеко ми по ній не заїдемо, я так розумію. Їдемо на велодоріжку, чувак, все, як і планували. Так, коли я розкладусь, от в чому питання. Я, до речі, зробив ТО велосипеду повне. У мене є навіть задні гальма зараз. Цікаво, що з ним буде в кінці сьогоднішнього дня. Ми їдемо в ліс, на вулиці мінус 6, якщо що. Можливо, вам здається, та сніжок. Тут весело, все класно, хрен, блін, там. Мінус 6. О, бачите, це велодоріжка, є докази. Я вже і забув, як це, коли обличчя обвітрюється. А ми ж тільки виїхали, що? Коротше, всім привіт. Сьогодні буде зимове велосипедне відео, бо у нас випав сніг. І все, ми їдемо в ліс. Але в ліс не просто так. Я не брав з собою ні сірників, ні запальничку, але я зараз буду по такій погоді намагатись розводити багаття. Навіщо? Щоб приготувати сніданок. Хрен знає, що там вийде, чесно. Я не розраховую ні на що, але буде цікаво. А я, блін, ще на контактах. Арсен читер, у нього і гума, щось там 2,4 чи скільки? 2,25. А, та вообще шосейна. І ще він на топталках. А я вирішив бути крутим. Ого, а там реально почистили? Дивіться, чиста велодоріжка. Саня, тримайся, не впади. Ще трохи! О! Та ти що? Клас! От сьогодні і дізнаємось, чи вижили б ми в лісі в таких умовах, маючи з собою тільки Лезерман. Я точно знаю, що я б насправді вижив, бо я вже розводив вогнище. Сьогодні я просто не буду витрачати цілий день на це, але я дуже хочу, щоб вийшло. А ці паскуди Макдональдси будують саме там, де велосипедисти взимку їздять. Ну, типу, знаєте, їдуть нормальні велосипедисти розводити багаття без засобів спеціальних кудись в ліс, щоб сніданок приготувати. І вони такі, а давайте Макдональдс тут бахнемо, щоб вони, а ну його те багаття, в Макдональдс заїдемо. Спереду ліс, і ти такий, ооо, там же ліс, назад дороги нема, а тут Макдональдс. Якось дивно, але жодного разу ніхто не впав, проте поприбирали, прям гарно. Зараз хоч і холодно, обличчя обморажується, але так вийшло, що ми вдвох майже в однакових тюрмухах крафт їдемо тут, ділимось. То я й думаю, а що, порекомендую друзів наших. І посилання навіть залишу, бо в холодну пору термуха – це те, що вас рятує. До речі, багато хто з людей досі не знає, що термуха – це прям кайф. І не тільки для спорту, йдеш гуляти, натягнув її на себе, і наскільки приємніше стає проводити час на вулиці. Так що заходьте і користуйтесь промокодом Ектріп. Зараз знайдемо якийсь ліс, зашвартуємось і будемо починати готувати. Вже виїхали за місто, кілометрів 5 проїхали. Та по снігу я б зараз вже у такому утрамбованому хотів би шипи, бо мене носить капець. Уявляємо, що ми з тобою в дикій природі, і ми готуємось до багаття. Тому, а ну стій! Та чувак, ти можеш заспокоїти свого, блін, звіра. Нам треба трохи сухих гілочок прямо зараз. Тому зараз ти будеш у мене піддослідним кроліком. Шапка є? Шапка. Ну, я бачу, є. Наші постійні глядачі вже знають, що зараз буде. Скажи, ти знаєш?
Я ні. О! Так, шукаємо сухі дерева. О, щось є, дивіться. Яка штука. Оце прям класна штука. О, та ти що, оце знахідка. Оце мені знадобиться. Оце прям класно. Для чого я зараз збираю? Щоб воно трохи висохло. От в чому прикол. Нам-то треба, щоб воно було сухим. Ой, Арсен зараз ще не знає, що зараз буде. Арсен, скажи, от ти до всього готовий? Уяви, що від цього залежить, чи виживемо ми нахрен. Я потримаю, не хвилююся. Не хвилююся. Давай, заради виживання, знімай шапочку. Прямо в... Так, да, прямо отак, чувак. Та ти що, чувак, давай сюди. Значить, шапочка, сюди ми складаємо наші заготовки. Надягай. Прямо так? Ну, якщо ти знаєш інший спосіб, чувак. О, да, я бачив, от саме так воно повинно виглядати. І що воно тепер за рахунок температури моєї буде? Да, все, там тепер розведеться багаття. Коли відчуєш, що вже пече, то знімай, будемо підкидати дров. А воно буде, знаєш, як в Сімпсонах, як її ці звати? Марш. Марш, буде така. Я знаю декілька способів, як розводити багаття от по такій погоді, коли це здається неможливим. Не маючи ніяких запальничок і всякого такого, у мене є тільки Лезерман. Ну слухайте, якщо у вас нема Лезерману, то це вже ваші проблеми. Я попереджав, що Лезерман повинен бути у кожного мужика. Звісно, коли я кудись іду в похід, у мене є Лезерман Сигнал. Звісно, там є огніво. Оце ми зробили для того, щоб гілочки сохли, бо вам може здатися, що вони сухі. Насправді зараз сніг, він йшов, все це промокало, воно там проходило, і нам треба десь хвилин 20, щоб під головою воно висохло. Коли є дві шапки, це прям дуже круто, тому що голова теж пітніє, а так в теплі гілочки маленькі дуже швидко висохнуть. Але нам треба буде зробити основу для багаття, а також зробити щось, що буде легко розпалюватись. Що може легко розпалюватись? Кора берези, із неї можна такий пил дістати, а також можна знайти просто сухі гілочки. Вони ззовні будуть мокрими, але при цьому всередині ми дістанемо і зробимо півника. До речі, півника, якщо я буду робити, то це буде перший раз в моєму житті. Зараз ми поїдемо далі, але спочатку класна інтеграція від наших друзів компанії Asus про їх новий ноутбук Asus VivoBook S15 OLED. Він якраз шикарно підходить для таких людей, як ми, які не просто постійно працюють в офісі, а інколи і будь-де, буквально, зі своїм пристроєм. Тож він повинен не просто дозволяти виконувати всі необхідні задачі, а ще й бути дуже надійним. VivoBook S15 OLED – це легкий та потужний ноутбук, сертифікований відповідно до вимог програми Intel Evo, що гарантує користувачам усі необхідні функції – швидке заряджання, акумулятор високої ємності для автономної роботи протягом цілого дня, швидкісний інтерфейс, миттєвий вихід із режиму сну, а також неймовірну продуктивність. І все це в ультратонкому форм-факторі. З потужним процесором Intel Core i9 13-го покоління H-серії, дискретною графікою Intel Arc A350M, VivoBook S15 OLED дозволить працювати з задачами будь-якої складності, а після робочого дня ще й порадує своїми ігровими можливостями. Але при цьому він ще і неймовірно надійний. VivoBook S15 OLED може пропрацювати при вологості до 95% протягом 10 днів, а також витримає роботу при екстремальних температурах – від мінус 51 до 71 градусу по Цельсію. А все тому, що ноутбук має сертифікацію військового класу по стандарту MIL-STD-810H. Звісно, я б не став випробовувати ноутбук на міцність просто так. Але те, що він пройшов 12 суворих методів та 26 ретельних процедур тестування, дає впевненість, що ноутбук не підведе. І при цьому це не якийсь там нудний робочий інструмент. Це стильна машина ще із 15,6 дюймовим OLED-дисплеєм. Він має пікову яскравість 600 кандел на метр квадратний, 100% кольорове охоплення DCI-P3 та сертифікацію Pantone. А ще цікава фішка – сенсор кольору та автоматичного регулювання яскравості. Дисплей буде не тільки автоматично підлаштовуватись по яскравості, але й показувати кольори, відповідні до навколишнього середовища. Ноутбук доволі компактний і розкривається на 180 градусів. Дуже радує, що кришка металева. Це дає ноутбуку відчуття преміальності. А для таких задротів, як я, є прикольна механічна штука. Це спеціальна шторка, яка закриває веб-камеру.
це корисно, коли ви іноді стрімите чи багато розмовляєте по відеозв'язку. Ну і останнє, але дуже важливо, це автономність. Ємність акумулятора тут 70 Вт-годин. Його можна заряджати з допомогою Type-C. Є також швидка зарядка. За 49 хвилин ви отримаєте 60%. Більше інформації про Asus VivoBook S15 ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Все, починається виживання. Я бачу, тут були дикі тварини. Звісно, для того, щоб вижити, першочергово я б робив би не багаття, я би готувався до нього, але якщо прям треба було протриматись декілька днів, поки вас там шукають, я б робив би по такій погоді шелтер. А потім вже багаття, а потім вже, якщо нічого нема, там якийсь посуд, щоб водою хоча б кип'ятити. Без шелтеру, якщо піде сніг, ви здохнете. А зробивши шелтер, потім якусь надію запаливши, в принципі, шанси на виживання багатократно зростають. Ну, принаймні, ви зможете дочекатись якоїсь допомоги. От і наша зимова пригода перша за 2 роки. Справжній сніг, справжній ліс. Я не знаю чому, але Саня поставив 50 віджимань на те, що я не розпалю вогонь з першого разу. Саня, челендж акцептед. Розпалю. Оце вже прям зовсім дикі місця. Ніхто не ходив, ніхто не їздив. Просто якийсь ліс. Ну, от уявіть, що тут робити. Зараз будемо намагатись із того, що є, розводити якесь багаття. Хоча б трошечки. Мені б берізоньку знайти, а? Щось березок ми не бачимо навколо. Трави сухої тут нема, тому що вона під снігом, і вона не суха. Треба знайти дерева, які вже мертві, але ще стоять, і наламати трохи гілочок, так само їх висушити, ну і трохи, можливо, листя, щоб було чим розводити вогнище, щоб головне, щоб воно завелось хоч трохи. Ну що ж, розчистимо трохи місце для вогню, і треба знайти все ж таки якусь кору для того, щоб на ній починати розводити вже. Її треба зрізати з якогось дерева, яке вже не живе. Буду шукати. Так, ну щось нам все ж таки вдалося знайти. Воно сире, але нам потрібна просто кора, щоб не робити на землі вогнище. Тому от такі от штуки для того, щоб саме розвести на ньому з самого початку вогнище, я думаю, знадобляться. О, оце те, що треба буде. Клас, дивіться. Оця корінь прям підійде. А от і березка. Зараз ми з нею оце познімаємо. І це повинно горіти дуже добре. Зараз головне трохи сушнячку взяти собі. Вона суха, якщо що. Трохи є берести, але треба її підсушити. Тому теж зараз під шапку, але вже собі покладу. Готово. І насправді, поки ви будете готуватись, якщо вже так сталося, що треба розводити вогонь. Насправді, ми то по фану все робимо, і у нас ніфіга не вийде, я це заздалегідь знаю. Але ми серйозно виживаємо. Робимо вигляд, що ми виживаємо серйозно. Поки ви їдете, набирайте всього, що може горіти. І складайте в максимально сухі місця, хоч в труси, щоб воно через ваше тепло ще сильніше підсихало. І потім ви це будете використовувати навіть в дощ, як доволі сухий матеріал, який буде заводитись. Окрім цього, дивіться, у нас тут є зрублені пеньки, але в лісі дуже багато валежнику. І всередині тут воно все вологе, але всередині можна дістати трохи трухи. І вона має всі шанси бути сухою, якщо доколупаєтесь трохи далі. Але в мене рукавичка мокра, тому робимо це в руку. Оп. Будемо починати. Я не знаю, правда, чи у нас це висохло, але давай, діставай свої збереження, гніздо своє. Оба. Коротше, я викладаю свою кору берести. Вона наче більш-менш суха, наскільки зараз будемо розуміти, і воно все на корі буде. А потім головне мати матеріал, який ви будете підкидати, якщо щось заведеться. Ну що, я не сильно, чесно кажучи, зараз вірю, але оця штука рятує життя. Більше, окрім огніва, нічого нема. Так. О! І тепер, коли воно розгорається, нам треба підкидати трошечки. Давай підкидаємо того, що у нас тут може бути.
Воно зараз, звісно, вже більш-менш сереньке, але коли потроху почало розводитись, треба маленькі підкладати, зовсім маленькі, і воно почне потроху горіти. В такому от стані його треба зараз підтримувати, щоб воно не загасло, інколи роздмухувати, але в цілому Лезерман впорався, і причому набагато швидше, ніж я собі це уявляв. І все, палички зараз сохнуть, вони вже не затухнуть, угольки там будуть. І ми оце потроху підкидуємо, і я потроху починаю додавати ще і більші палички. Потроху-потроху ви дійдете до того, що будете підкидувати вже і великі палички доволі, і все, тоді ви виграли. Але навіть зараз, вже мені здається, стратити це треба бути рукожопом. Головне підкладати, щоб воно сушилось. Бачите? Заводиться вже зараз з півтичка, бо знизу вже є вугольки, там вже є температура. Головне не відходити, бо якщо прозіваєте, то ще можна просрати. Блін, але я радий, доволі швидко. Я думав, що будемо довше паритись цим. Перемога з першого разу. Без приколів, з першого разу. Зараз у нас вже великі палички сушаться, так що втратити цей вогонь вже неможливо. Вже і кора там підсихає. І зараз все підсохне, а нам вугольків треба небагато, щоб зробити сніданочок. От і все, клас. Саня, диви, що тут у нас? Що тут у нас? З першого разу все зафільмовано на відео, от на цю камеру. Я прямо зараз чекаю від тебе кружочок чи відео, як ти 50 раз за один раз віджимаєшся. Ага, та, звісно, я тобі повірю, що ти з першого разу запалив вогнище, чувак. Я ніколи в це не повірю. Це нереально. Тож сніданок у нас буде. Що на сніданок? Максимально все просто. У мене є тут, в IGB-шці мої, от такий пакуночок. Тут у нас хліб, яйця, а у тебе є пательня. Я вчора придбав таку милу пательню. Тут у нас бікончик. Зараз будемо використовувати. І він у нас буде ще і замість олії. Така манюня. І от така пательня. Вона чугунна, я її обробив, на ніч поставив в олії трохи обробитись, щоб вона не іржавіла потім. І зараз у нас трохи буде вугільків, ми багато не будемо навіть розводити. Поставимо її, воно пошкварчить, і буде, чувак, у нас яєчня з біконом. А? Клас, я не снідав, хочу снідати. Я не знаю, я так полюбляю дивитись всякі оці відео, як люди там виготовляють собі луки. З цих луків на дикій природі куропаток ловлять. Потім щось мастерять, готують. Це прям класно. У нас зараз невеличкий велотріп. Ми приїхали зовсім небагато, але в лісі. Холодно. Ми зробили з півчірка просто собі вогнище. І з такого ж будь-якого розміру можна розвести, просто нам дуже багато не треба, тому що пательня у нас капець маленька. І навпаки, якщо буде дуже багато вугілля, то ми ж її взяти не зможемо нормально. І на вугольках ми смажимо собі бікончик, я навіть олію не брав. На ньому яєшенку по два яйця буде кожному. І я зробив суміш спецій з універсальною нашою. І туди додав ще сілі перець, щоб просто посипати. І взяв чорного хліб. Хлібчика з насінням. Коротше, чувак, на природі зараз буде шикарний сніданок. Короче, у мене вже шлунок, знаєш, як працює, ти почав розповідати, вже прям все я хочу вже зараз. Ти снідав? Ну, звісно. Як? Слухай, ми ж на сніданок приїхали. Ну, да, і я шо? Просто готувався, я не снідав. Умнічка, розумна дитинка. Ну, ти зато перший поїш. Ну, добре, домовилися. Ну що, почнемо готувати. У нас тут вже, в принципі, вогню вистачає. Я просто ставлю пательню у вуглі. Thank you.
тільки друга почала готуватись, Арсен вже їсть. Ну що? Дуже смачно, особливо коли голодний. І на природі, то це просто кайф. Ну не дуже красиво, вибач. Ну, слухай, нормально. Ми ж не в ресторані, головне, що смачно. Ну що, друзі? Який це кайф. Звичайно, яєшня, але який кайф. Гаряча їжа. Давно я так не кайфував. Так, друзі, десь отут у нас вогонь був. Звісно, все прибрали за собою. Сміття забрали. Ну, коротше, кому я розповідаю, це завжди треба робити. І я кайфанув. Прям реально, настільки просто, всього лише чугунна пательня, пару яєць, бікончик, який і мастилом був, спеції охрененні. І все, можна їхати додому. Тепер будемо повторювати. Пишіть в коментарях, що приготувати наступного разу. Сніданок вдався, всім раджу. А от розвести вогнище взимку доволі просто, насправді. Я думав, тут буде стільки геморою з цим. Ні, насправді навіть такого маленького дніва, як в Лезермені, вистачає. Але буде цікаво наступного разу подивитися, як це робити, наприклад, в дощ. І є декілька лайфхаків. Звісно, деякі заготовки треба з собою мати, бо в дощ на природі набагато складніше розвести вогонь, в принципі, а особливо нічого не маючи. І наступного разу я впевнений, що ми ще пальничок якийсь візьмемо для того, щоб зробити каву. Чи, можливо, прямо на вогні. Теж прикольно. Все, потихеньку їдемо додому. Єдине, що мене лякає, що стільки зараз вгору їхати, бо в лісі щось ми постійно спускались. Ну і остання зупинка, на каву зупинимось. Треба нагородити себе за класно пророблену роботу. Десь тут кав'ярня є. Зараз, секунду, не розкластись, Санечка, не розкластись. О, оце наша зупинка. О, клас! На цьому будемо завершувати. Сподіваюсь, цей коротенький випуск вам сподобався. Я реально кайфанув. І буду таке продовжувати. Тож чекаю ваших коментарів, будемо з вами спілкуватись. Не забувайте про підтримку ЗСУ, що зараз надважливо. Ну а якщо є можливість підтримати наш канал, у нас є Patreon, є спонсорство. І там кожного тижня виходять додаткові відео. Дуже цікаві. Нещодавно розповів про будинок. Спойлер, він вже не мій. Якщо хочете, це на Patreon. Все, всім пока!